У страшному 1933-му мені було 6 років. Пам'ятаю, як сьогодні, ходив я у дитсадок. На обід нам давали 100 грам хліба. Йду до дитсадка, мама просить: «Синок, принеси мені хлібця, хоч на разок вкусити». Я обіцяю. Увечері повертаюся додому, несу шматочок хлібця мамі. Поки дійду до хати, хліб з'їм. Матуся плаче, і у мене сльози як горох. Це письмове свідчення нашого земляка Григорія Івановича Писанки, німий свідок Голодомору. Таких, як Григорій Іванович, ми називаємо людьми правди. Вшановуємо їх за чесність і мужність. Вони – живі свідки Голодомору. Абсолютно різні за сферою діяльності – від сторожа до керівника місцевого партосередку. Їх об'єднувало спільне прагнення – донести до суспільства правду про злочин комуністичної системи. У Прилуцькому краєзнавчому музеї на сьогодні зберігається близько 4000 анкет. В них – пам'ять про жахливі події 1933 року. Унікальні документи відкривають правду про ті часи і стають доступними для всіх бажаючих дивитися в очі власної історії. Ми вважаємо за певний скарб ці анкети, які зберігаються у нашому зібранні, тому що це за кожною анкетою доля людини і це є живий факт. Тема Голодомору майже 6 десятиліть була забороненою. Тільки на початку 90-х правда поступово відкривається. І навіть у наш час люди, що стали жертвами голоду, не завжди погоджувалися розповідати про лихоліття. Радянська система залишила відбитки болю і жаху, змінила морально-психологічну свідомість. Люди з острахом відносилися до цієї теми і не завжди, скажімо так, відкрито говорили на цю тему. Яскравий приклад, власне, із життя моєї родини, коли до моєї бабусі, якій вже було за 80 років, нібито здавалося життя позаду, прийшли учні школи в мікрорайоні, в якому вона проживала, записати інтерв'ю якраз стосовно Голодомору. І вона ось якраз перепитувала мене, розуміючи, що я вже дотична до цієї теми, дотична, скажімо, до історії, певна є освіта. Вона мене перепитувала, а чи можна говорити про це? А чи не повернеться знов та влада? Тобто, пройшло понад 70 років, а люди перепитували, а чи не повернеться та знов влада. Письмові свідчення, спогади наших земляків про голод 33-го підтверджуються архівними документами тих часів. Чорно-білі світлини, довідки з відділу запису актів громадянського стану, листи-звіти до вищих інстанцій і навіть офіційно зареєстровані факти канібалізму. Все під грифом «секретно». Це документи, які надсилалися з місця, тобто з району або з міста, до вищестоящого начальства, до обласного управління, про стан хлібозаготівель, про стан заготівель м'яса, про стан посівних. І ось якраз в цих документах висвітлювалася правдива ситуація. Тобто вони звітували, насправді, як все це відбувається, який відсоток засіяний, який не відсіяний, в якому селі саботували ось цей процес, де потрібно кого покарати. Знову ж йшли директиви про те, як посилити вплив на цю посівну або хлібозаготівлі. І знову ж таки, в цих документах йде про стан населення. І ось в цих документах ми можемо дізнатися про кількість голодуючих по підприємствах, по населених пунктах, про кількість вже померлих. Ми можемо дізнатися про факти людоїдства. Тобто, коли нам говорять про те, що це вигадано, то, вибачте, ми це дізнаємося з офіційних документів влади, яка звітувалася перед вищестоящим керівництвом, і ці документи були під грифом «таємно». Тобто це вже історичні факти. Установа «Торгсин» – одна назва так званого прилуцького обмінника змушувала здригатися містян. Сюди, у будівлю, що знаходилась на сьогоднішній вулиці Садовій, приміщення гуртожитку агротехнічного коледжу, у страшний 33-й рік приносили найцінніше, що залишалося вдома. Все задля того, аби вижити.
діяльність цього органу була спрямована саме, чи не органу, а установи саме для того, аби вилучити весь оцей запас золота, срібла, тобто всього дорогоцінного майна, який був в родинах, для того, аби збагатити бюджет, знову ж таки, державний бюджет країни на той момент. Тобто люди, потрапивши в такі складні ситуації, в такі складні продовольчі ситуації, несли з дому все найдорожче. Чи то каблучки, чи то кульчики, чи то хрестики родині, чи то нагороди. Тобто намагалися врятувати себе і свої родини. І часто-густо, знову ж таки, із свідчень, з анкет ми дізнаємося, що люди, які були люди, які потрапляли до цих установ, вони отримували якийсь запас продовольства, якісь крупу, але часто вони не доходили до своїх родин, тому що їх перестрівали, забирали це, і, звичайно, що люди залишалися знову ні з чим. Голод 33-го став зброєю масового біологічного знищення. Люди божеволіли. Батьки залишали своїх дітей на вокзалах, вулицях. Дітвору зачасту визначали у притулок. Як не краялись батьківські серця, це був єдиний шанс на порятунок кровиночки. Люди згадують, як підкидали дітей до дитячих садочків, до дитячих притулків, де хоч якусь муку заварювали, якось харчували. Ми дізнаємося факти, коли мама чекала дитину з садочка, аби дитина принесла хоча б краєць хліба, тобто вона просила дитину уже, принеси мені хоча б на один кусочок. А дитина вибачалася, що мамо, я несла, але не змогла донести, я з'їла той хлібчик. Тобто це такі, здавалося б, якісь дуже такі крихітні свідчення, які складають загальну картину. Ми знаємо, що ці були притулки, наприклад, там будинку Льодіна, ми знаємо, що ці притулок був по вулиці Вокзалі. Тобто ми дізнаємося ось такі історичні факти, які побутували саме в період Голодомору в нашому місті. Прийнявших мученицьку смерть ніким не відспіваних наших земляків, жертв Голодомору навіть ховали не за християнськими звичаями. Дуже багато люди дають свідчення про поховання, про те, як це відбувалося, як це було жахливо, тому що ховали, такі були колективні цілі могили, і знову ж таки ховали і дома, і під забором, і хто міг, довозили до вулиці. Страшний злочин проти безневинних людей не тільки у свідченнях виживших, в архівних документах, він і в художніх полотнах. Наш земляк, прилучанин Вольф Лазарович Могилевський, свої картини писав, як то кажуть, з натури. Митець пережив голод 33-го. Його картини – усвідомлення масштабної трагедії. Це пам'ять незламна, невичерпна. Одна робота – це перукарі, або ще вона називається піонери і перукарі, яка саме показує закон про п'ять колосків. Ось коли люди намагалися хоч якось десь зібрати зерно чи якийсь зайвий колосочок. І він відобразив це на полотні, коли на коні їде наглядач по поля і намагається піймати цю людину, яких називали перукарями, тобто вони ножницями стригали або десь ламлювали, ну, назвали перукарями. Тобто ось у цей момент він відобразив. У полотні на межі глибокий філософський зміст, жива правда. В роботі – жертовність господаря. Його бажання до останнього утримати шматочок землі та зберегти життя найрідніших людей. Ми розуміємо, що це ця людина померла, вона померла насильницькою смертю, її забили лопатою, скоріш за все. І розуміємо, що це йшов якийсь процес поділ землі або небажання віддавати землю. Тобто це жертовність, оця людська жертовність, аби зберегти цю землю. Тому що ми знаємо, що сім'ї, в яких була сім'я, в яких була корова, в яких було якесь господарство, вони мали можливість вижити певне. Моментом оце давало їм зберегти родину, зберегти дітей. Картина «Одноосібник» вражає реалістичністю. В ній переважають брудні кольори. А ще задіває заживе подарунковий напис на звороті художнього полотна. Ми бачимо людину, яка
підпирає під воду, коняка намагається тягти цю під воду. Але на звороті цікавий текст. Текст ми аналізуємо, він написаний не в 30-х роках. Він написаний якраз, коли ця робота надійшла до музею в 48-му році. Вона написана чорнилом, співпадає якраз із тими вже ж записами 48-го року, тобто це не авторський підпис. Коли говориться про те, що ось ми покажемо капіталістам, коли ми пересадимо селянина на трактори, ось, і ми покажемо капіталістам, як ми можемо вправляти. Насправді автор показує одноосібника, він показує людини прагнення все-таки вижити, залишитись на своїй землі. Він не йде до колгоспу, він залишається працювати сам на себе, на свою землю. Він допомагає ніби обробити цю землю, підтягти цю під воду, тобто залишитися на цій землі власником її, господарем і зберегти життя своїй родині. Тобто, мабуть, все-таки, коли ця робота потрапляла до нашого музею, аби дати можливість цій роботі потрапити до музею, можливо, навіть тоді був зроблений оцей підпис для того, аби показати ніби зовсім інший задум автора, чим він є насправді. Виставкова експозиція «Голодомор» Прилуцького краєзнавчого музею «Реквієм по загубленим душам», по знищених голодом мешканцях Прилуцького краю. Вони померли у нелюдських стражданнях. Прийдешнє покоління не має морального права забувати про цю трагедію. Світлини, які нам вдалося винайти в цих родинах, родини, де люди померли від голоду, ми їх по можливості представили в експозиції. Тут не лише місто, тут навіть переважно більше світлини з району, район от, збереження. Тому ось якраз такий куточок, він присвячений цим подіям 32-33 років, задля того, аби все-таки ми розуміли, знали і пам'ятали, тому що все-таки наш обов'язок пам'ятати про цих людей, невинних абсолютно, ніким не відспіваних, можливо, навіть не оплаканих. За менш ніж календарний рік 1933-го у Прилуках на Прилуччині загинули тисячі людей. Страшні обставини злочину та свідома заборона введення статистики смертності унеможливлюють встановлення точної кількості загиблих і поіменного списку безневинних жертв. Їм неоплаканим, невідспіваним, зачасту навіть непохованим, вбитим голодомором вічна пам'ять і шана за те, що вчать прийдешнє покоління розуміти, що їсти і мати кусок хліба – найвище блаженство у житті. Я вижила, я пам'ятаю, я сподіваюся, що в наші краї ніколи знов не прийде та примара. Щороку у четверту суботу листопада Україна та світ згадують мільйони жертв голодомору геноциду 32-33 років. Запаліть свічку пам'яті на своєму вікні.